Він був спецагентом Радянського Союзу і першим, хто повідомив про наміри гітлерівської Німеччини напасти на Союз. Втім, сьогодні у галереї мистецтв Миколу Глущенка згадують як художника. Він жив подвійним життям. З одного боку – спецагент, з іншого – талановитий митець, який через таємні завдання мав нагоду мешкати у Франції та Іспанії, вчитися у Берліні, набиратися кольору від паризьких імпресіоністів. І врешті знайшов власний стиль, став класиком. Мав 50 виставок, створив 10 тисяч полотен. До фондів Львівської галереї мистецтв картини Миколи Глущенка потрапили передовсім завдяки колишньому директорові Борисові Возницькому. Перша робота була закуплена в 51-му році Борисом Григоровичем, така раннього періоду, Львів називається, 46-го року, робота Глущенка, де він зображав Стадів Шептицького, собор Святого Юра. А уже після смерті митця від спілки художників надійшло ще 30 робіт. Відтоді їх зберігають у фондах. І нині вперше від 70-х років полотна Миколи Глущенка показують публіці. Його називають передовсім майстром кольору. Знаний художник Євген Безніско пам'ятає, як ще школярем приходив додому до Миколи Глущенка, бо вчився разом із його сином. Каже, митець ще тоді вразив його своїми полотнами. Декоративність, уявність і те, що він хотів зобразити, він все поєднував в одного, і в нього ж немає ніде ні капринки грязі. Наші художники, хай їм Бог простить, умудряються на одному полотні стільки грязі намішати. Вочевидь, Миколу Глущенка львів'яни добряче зачекалися, бо на відкритті виставки яблуку ніде було впасти. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, головні новини Львова.